Доброго здоров'я, шановні глядачі. Подорожуючи Україну, я завітав до українського виробника у славетному місті Житомир. Компанія виробляє модульні будиночки. Компанія швидко розвивається, і я вирішив надати інформацію, де можна їх знайти, як замовити. Скажіть, будь ласка, як ви звертаєтесь? Мене звати Анатолій, керівник відділу продажу. Пане Анатолій, Віталій. Привіт. Ви керівник відділу продажу. От простими словами до звичайної людини. До кого звертатись, от якщо я хочу придбати собі будинок? Першочергово ви спілкуєтесь з менеджером. Так. Я вас супроводжую на зустрічі. Та вже після підписання договору на першій стадії щодо замовлення додаткових послуг, щодо меблів, устаткування і тому подібне. А ви супроводжуєте десь виїжджаючи на місто чи десь в переговорній кімнаті? А зазвичай як це відбувається? Ми зустрічаємось на виробництві, показуємо, що ми робимо, відповідаємо на питання клієнтів щодо матеріалів, технологій і додаткових опцій. Після цього, якщо ми продовжуємо спілкуватися до договору, ми зустрічаємось у переговорні в нашому іншому крилі офісу і вже проговорюємо більш детально, рахуємо і підписуємо угоду. Зрозуміло. Зі свого невеличкого досвіду відразу розумію, що багато глядачів запитають номер телефону, з ким зв'язатися. Номери телефону в нас є на сайті, так. Є в Instagram, Facebook та на наших фірмових вкладках. Як вас знайти? Unitboot в пошуковці, наприклад, Google видає по цій адресі. Unitboot. Добре. Я Василь Миколаївич, живу дуже далеко і в мене часто проблеми зі світлом і з інтернетом. Але з телефону мій онук знайшов канал Віталія Бойчука, я побачив будиночки і хочу все ж таки чути телефон, бо в інтернет я зайти далі не зможу. Який номер телефону? Один з номерів – це 067-106-7506. Скажіть, будь ласка, ще раз. 067-106-7506. Дякую. Ну, щоб не гаяти часу, тому що зазвичай всі офісні приміщення стандартні, гарні. Гарні переговорні кімнати, кухня, де можна попити каву. Наші глядачі цікавить виробництво. І мене особисто теж. Тож гайда на виробництво і не гаємо часу. Не хочу вас розчаровувати, але це білоруський ліфт. Він мене просто не тягне нашу вагу з дівчатами. Тому я вийду, як справжній джентльмен. Приходиться спускатись самому. Бо якщо хтось зі мною їде, йде перенавантаження ліфта, і зайва вага, тут є мінус. А у випробуваннях електровелосипедів плюс. Доброго здоров'я. Фото та відеозйомка заборонена. Ви нам дозволяєте? Дозволяємо. Добре. Ага. Справжнє виробництво великих будиночків. Це дивиться будинок на Польщі, 45 метрів квадратних. Покажу, подивлюся і все вам розповім. На таких величезних возиках розташований будиночок і виробляється під закритим дахом, де немає опадів, дощу та снігу. Найулюбленіше приміщення у будинку для мене особисто – це кухня. Але кухня кухнею, але будинок починається з фундаменту, з основи. Скажіть, будь ласка, чого починається основа вашого будинку? Якщо ми говоримо про підлогу і загально, так, то будинок на основі дерев'яного каркасу, так, оброблений вогнебіозахистом, антисептиком для захисту самого каркасу від плісняви, грипу і тому подібного. Деревина правильно висушена до вологості 10-12%. Щодо вашого питання про підлогу, так, з чого складається, так, це декілька шарів, тобто ОСБ в бітумній мастіки, сітка від гризунів на всю площу підлоги сталева 6 на 6 мм. Після цього супердифузійна мембрана, потім утеплення 250 мм мінеральної вати, потім пароізоляція фольгоізол, і потім вже рейка і підготовка для укладки ламінату або плитки керамічної. Також тепла підлога, як під плиткою, так і під ламінатом, яка виводиться окремо на терморегулятор, ви можете їх подивитися ось там. Тепла підлога в кожному будиночку? Так, в кожному будиночку окрема зона, свій програматор. Ви регулюєте, ось, наприклад, за вами
які підключаються до Wi-Fi. Покажіть, будь ласка, оцей, так? Так. І через застосунок ви можете керувати з мобільного телефону. Ось я зараз живу в селі, і колись я робив огляд компанії, яка теж виготовляє модульні будиночки. Я подивився, мені сподобалось, і я придбав в селі вже готовий будинок на стадії завершення 90%. І ось в мене часто в селі зараз пропадає світло, то є, то нема, він постійно блимає. Скажіть, будь ласка, який захист встановлено в вашому будинку? У нас стоять пакетні автомати, вони знаходяться в щитові, які можу показати вже в готових будинках. А стабілізатор напруги, наприклад, вони також я вам це все покажу, відкриючи. Да? Звісно, так. І знаєте що, коли я почав досконалювати свій будинок, я зняв обшивку і був шокований роботою. Звісно, це не ваша компанія, але я, як покупець, як глядач, маю задавати такі питання. Як у вас з проводкою? У мене було накручено вузол на вузлі. Можете показати, де у вас іде проводка? Ось виглядає, мені, знаєте, так. Це більш-менш сподобалось. Ви можете бачити, що кожен провід, по-перше, він ВВГ-НГД, він не горючий, він заправлений в самозагасну гофру. А чому не використовували металеву, якщо не секрет? Згідно стандартів, можемо їх використовувати, цього буде достатньо на весь термін використання будинку. Чому я задаю такі питання, бо я сам покупець подібного будинку, і зараз мене запросили зробити огляд, я буду прискіпливо задавати питання, такі, як задавав би кожен глядач. Тобто я обов'язково надам огляд, як було у мене. Тут мене влаштовує. Скажіть, ми знаходимося в невеличкій кімнаті. Дуже так от дивно, багато скла. Це спальня, да? Так от виходить? Так. Вікно відкривається тільки таким чином, чи ще можна догори його відкрити? От у мене вдома, якщо береш так, а, да, все відкривається. І друге питання. Зараз живу в селі. Була навала, то комах, то комашки. Зараз мухи летять на ягоди, на мед. У вас іде в комплекті захисна москітна сітка з тієї сторони? Взагалі ні. Ми можемо комплектувати, якщо ви скажете, що для вас це важливо і ви хотіли б, ми зразу це зробимо. Плюс у нас по... За бажанням клієнта. Звісно, так. Зрозумів. Я теж, до речі, додатково замовляв, бо в базовій комплектації на моїх вікнах москітної сітки не було. Так, це не дорога функція, в принципі, ми можемо уточнити, я не думаю, що це буде додатковий платіж. Я думаю, ми можемо зробити в ту ж вартість. Окремо хочу наголосити про те, що конструкції металопластикові, це вікна і двері, ми проходимо додаткове погодження з вами, на яку сторону відкривається, в яку сторону нахил і тому подібне. Типу, по цим конструкціям це йде окреме погодження для того, щоб ви обрали те, що потрібно і зручно саме вам. Зрозуміло. А ось ліжко у мене визиває певні сумніви. Ось саме таке ліжко у мене завжди гнуться піді мною, поки я не зроблю посередині якусь дубову вставку з додатковими ніжками. На скільки кілограмів розраховано це ліжко? Дивіться, це... Стандартне воно? Так, воно стандартне. Це як додаткова комплектація. Попросили, щоб ми перед відправкою в Польщу взяли саме те ліжко, яке хоче клієнт. Типу, тобто по наповненню меблями це додаткове погодження як по кухні, по шафі, так і по ліжку. Але зі своєї точки зору скажу, якщо тут металева і ось металева, то ці ламелі витримають кілограмів 120, але не мої 170. Чудова шафа, розсувається, так? Так. Але, мабуть, ДСП це не фанера і не дерево, так? Так. Ну, непогано. Думаю, приміщення не вологе. Дуже функціонально тут можна книжки або іграшки. Зверху, наприклад, гарні сувеніри, які подарували. Світло, на жаль, ще не вмикається тут, да? Ні, ви бачили, що щитову не закінчили. Ось, щодо меблів, я хотів би сказати про те, що ми можемо комплектувати повністю будинок за потребою. Тобто потрібно, щоб ви сказали, ми хочемо комплектувати повністю. Запропонуйте нам те, що ви можете в цьому плані допомогти. Колись я навчався на столяра Теслі, і маю навіть четвертий розряд, працював на заробітках, робив двері, і мій майстер завжди казав, зробив свою роботу, завжди перевір руками, бо очі не завжди побачать те, що можуть відчути руки. Скажу так, що ніяких занос, виступів, шероховатості особливих немає. Тут буде чимось дороблятись, наприклад, стеля,
Чи так і залишається? Скоріше за все, там буде стояти тіньовий профіль, ледь підсвітки. Ага. Знизу будуть плінтуса, так? Так, звісно. Підлога стандартна, ламінат? Ламінат 33 клас, виробництво ЕГЕР. Скільки квадратів у цій кімнатці, по пам'яті? Близько 9,5 квадратних метрів. Давайте, будь ласка, пройдемо все ж таки до кухні і ванної кімнати. Також зверніть увагу на двері прихованого монтажу на алюмінієвій рамі. Більшість замовників склоняється саме в сторону замовлення. Ви знаєте, ті, що двері у мене стояли, ніякої критики не підлягають, тому я замінив на двері. Ну, вони, звісно, з ДСП, обклеєні шпоном. Мій друг з нас в село Гульське зробив чудові двері. Теж покажу, але ваші, мені чогось здається, от, як вам сказати, по міцності ваші краще, але по кольору і по теплоті мої краще. Ручка у вас краща, ніж в мене, бо моя ручка вже за рік майже почала хитатися зі сторони в сторону. Що це за ручки? Це двері в комплекті, мої дилерами, це Oxy Doors. А хто виробник? Не готовим. Китай, мабуть? Скоріше за все, ні, це компанія місцева. Місцева компанія? Думаю, що так. Ну, судячи з якості, дійсно. Можемо дізнатися в відділу постачання. Ні, ручки 100% краще, ніж в мене вдома. Так, ідемо далі. Це вхідна група, двері, так? Так. Зайшов я, наприклад, у мене зріст. Ой, скільки ж в мене зріст? 188 був, зараз, може, стоптався. Присаджуєш. Трохи відчуваю, що, ну, знаєте, десь потріскує. Але спокійно сиджу зі своєю вагою, і тут можна присісти, змінити взуття, але от здається, що дуже мало місця, можливо, стіни дали. Але якщо я беру руки на всю довжину, висоту, місця вистачає. Якось дивно. Так. Скажіть, будь ласка, по підлозі тут плитка у нас, так? Так, на вхідній зоні та в санвузлі в нас плитка. Угу. Скажіть, вхідна зона, санвузли, плитка, а от чим буде тут поєднано? Тут буде закривати спеціальна захисна така стрічка, панелька. Яка металева, не, да? Так, яка не буде робити виступ для комфорту вашого працювання по будинку. Угу. Ну, я таку теж застосовував у себе, до речі, щоб прикрити ці нерівності, бо як робиш, то робиш, але все рівно вони з'являються. Так, дроти в гофрі, це мені подобається. Ванна кімната. Ось моя ванна кімната. Бажала краще. До речі, так само в моїй ванній кімнаті унітаз знаходиться тут. Тут в мене знаходиться дзеркало, умивальник і тут душова кабіна. Це все стандартно робиться? У нас трошки інакше, дозвольте вам покажу. Так, дайте я відійду. Від входу. А, перепрошую, у вас ще тут, мабуть, буде дзеркало, так? Так, дивіться, що до нашого планування, як ми це бачимо? Перепрошую, скільки квадратних метрів? 3,6 в цьому самому. 3,6? Так. Мені здається, на вигляд тут більше 5. Світлі кольори. Світлі це кольори, так? Розстановка. Взламаний дах такий, так? Так, так як будинок іде барнхаусом, угу. Плоскатним дахом, це є необхідність. По замовчуванню ми встановлюємо інсталяцію волі, бак зашиваємо під плитку, встановлюється кнопка і горщик самої інсталяції. Тобто умивальник, душова, інсталяція. Тут додатково також може стояти, наприклад, пральна машина чи типу того. Все це... Сушильна зверху. Так, ми це все узгоджуємо з клієнтами перед тим, як запускати будинок по роботу. Вентилятор, щоб... Звісно, так. В залежності від вологості він автоматично включається. Плюс тут є трап з сухим затвором. Це означає те, що ви зливаєте, наприклад, туди воду, і запах не повертається в каналізацію. Чудово. Оце от не вистачає, наприклад, мені. Бачу, у вас знаходиться піч, такий камін, так? Да? У мене я додатково придбав краткий козак колись, польський. У мене в будиночку такої комплектації не було. Але точно запам'ятав назву краткий козак, яку я собі придбав у Львові, польського виробника, і встановив. Така річ обігріває мені дві кімнати, коридори, кухню за якихось 20 хвилин. Але перший день чи два диміло так, що просто не було чим дихати. Чим ви тут обезопасюєте його? Тут буде ще плитка? Так, тут встановлюється термоізоляція, так. Спеціальні шари. І виводи на дах, як типу димаря. Я собі теж таке купував. Брав у вас в Житомирі в епіцентрі. Якесь червоне обгорці, точно не пам'ятаю, як називається. До речі, цей піч-камін розрахована на
опалення площі приміщення до 100 квадратних метрів. До 100? Так. Скільки цей будинок, до речі? 45 квадратних метрів. То я вам скажу, що прийдеться відкривати вікна з такою пічкою. І що ми знаходимося на кухні, так? Бачимо стандартна кухня. Я зробив вдома, коли натискаєш, відкривається. У вас треба... Так, верхні ящики. Верхні, так, так? Так. Ага. Такі є Володя Умрилов у нашому місті Звягі, який виробляє чудові меблі. Він мені зробив і є прекрасна людина з села Гульськ, яка робила подібні меблі. І я скажу, що меблі у вас класні. Мені подобається. Єдине, що здається, отут все-таки слабенька для посуду, щоб вода стікала. ДСП може розмочити. Краще було б застосовувати знизу фанеру. Так класно. Так, підсвітка буде у вас тут? Витяжка? Ага, витяжка є. Витяжка вже є. Так. Я теж застосував витяжку українського виробництва. І застосував індукційну плиту на 4. У вас на 2, так? Так. Але, на жаль, якимось чином щось будівельники впустили, вона трохи тріснула, але працює. Біла кольора, для того, щоб казалось більше місця, так? Так. Ага, це барна стійка така буде. Перепрошую, я побачив ще одну спальню. Дозвольте, я візьму цей софіт, бо світло, ух, ледь-ледь не побив створку від ванної кімнати. Отак, шановні друзі, прошу вас, запрошую сюди підійти, розповісти декілька слів, бо бачив ще, вже ліжко є двохспальне. Взагалі, це будинок зарахований як будиночок для гостей. Для гостей? Так, тобто є основний будинок. А в цьому зупиняються гості, які приїжджають до власника будинку. Ага, тобто то може бути дитяча кімната, так. А це для тата з мамою, так? Да? Саме або навпаки, там тата з мамою, тут багато дітей. В залежності від тих меблів, які ви поставили там. Матраси та подушки не даєте? Стільці якісь? Додатково ми можемо обговорювати будь-які меблі. Угу. В стандартну комплектацію це не входить. Помити стелю, от, наприклад. Ага, тут натяжний, так? Тут натяжна ультраматова європейського виробництва. Ви знаєте, чесно кажучи, я зіштовхнувся з тою проблемою, що живу зараз за містом, та й в місті мене багато комах різних потрапляло до хати. Помити дуже складно. Тут у вас можна помити легко чи ні? Звісно, так. Все миється, так. І стінка, так? Так, ви можете брати як щітку таку для миття вікон, так. І такими ніжними плавними рухами можете мати, так, звісно. Зрозумів. Скажіть, що я ще не задав, які питання? Можливо, по ціні вас не запитав, скільки коштує подібний будинок? Можливо, є якісь секрети? Скажу вам так, що загально вартість будинку залежить від його комплектації, так? Так. Якщо говорити про цей будинок, так. Він буде коштувати без меблів, так. Так? Але з ремонтом повністю, готовим під ключ, близько 31 тисячі доларів, але це потрібно рахувати, тому що у вас свої побажання, в іншого клієнта свої. Нагадайте, може... квадратуру цього будинку? Тут 45 квадратних метрів. 45, так? Як до господині хотілося б задати питання, чи це подобається питання. Вам сама кухня? Звісно, так. Звісно, вона компактна, тому що будинок 45 метрів квадратних, але вона дуже зручна. І мені особисто дуже подобається барна стійка. А можна те, що всього два кільця індукційної плити, якщо дітям, чоловіку, собі, так. Гостям так, готувати? Так, цього може бути замало. Але, в принципі, це будинок 45 метрів квадратних, він розрахований більше на маленьку сім'ю. Угу. І думаю, що для мене, як для господині, цього було б достатньо. А для вас, як для господаря, от ви зранку, наприклад, прокинулись і хочете приготувати смачну їжу для своїх дітей, дружини, родичів, які приїхали, два буде не замало? Скажу вам більше, що я зараз живу в квартирі, так. Там, де також індукційна плита, так. На... два місця, так? Я так. Називаю. Мені цього зараз вистачає. Варочних так, місць. Так, так. А я від себе скажу, що у мене 4, і по-справжньому працює тільки 2. Не знаю, з чим пов'язано, чи з електроенергією, яку постійно вибиває, чи, може, з самою плитою. Чесно кажучи, не розумію. Ви ще не мало говорите про те, що у вас пропадає світло, чи є перебої зі так, світлом. Так.
виходячи з досвіду цієї зими, яка стосувалася всіх українців, так? В нас по замовчуванню ми робимо місце для підключення генератора і виводимо його зовні на будинок, і в щитовій є перемикач. Тобто це буде подача електрики від РЕСу та від власного генератора. У вас є вже встановлений, щоб подивитися, чи ще немає? Ні, зараз ні. Можна... Є будинки, але вони вже поїхали до власників. Хотілося б ще пройтись, попитати по матеріалам, як далі будиночки стоять, все, вийти з нього. Прошу. Так, двері їх достатньо буде, да, щоб не замерзнути? Так, звісно, тут я хочу звернути вашу увагу, що склопакети Glastrosh – це лідер ринку, 70-й профіль. Так. І вікно Lent профіль Brockelmann. Це також флагман на ринку на сьогоднішній день. Енергозберігаючі вікна, які дійсно стоять. А скажіть, тут ще буде щось? Зашиватися буде деревом, так? Да? Ні, це пальцеві картини руки. Це вже так і залишається? Так, так, так. Я покажу вам на готовому будинку, як воно виглядає в кінечному результаті. Зрозуміло. Так. От я бачу такі от ремені. На стропіла, похоже, чи ще на щось. Для чого це? Це зашиваються чалки для того, щоб завантажити модуль на трал для доставки власнику і потім зняти з тралу і встановити його на фундамент. І він залишається назавжди тут, так? Саме так, так. А скажіть, що це за матеріал такий? Дуже схоже на геотекстиль, яким я укриваю смородину свою, агрус і дерева. Це супердифузійна мембрана. Так. Ми використовуємо її для того, щоб захистити внутрішні шари та утеплення та каркас будинку від появи там конденсату, вологи і типу того. Її функція працює як мембрана на спортивній одязі типу Vortex. Типу вона випускає повітря та не запускає вологу всередину. Дякую. А скажіть, ще можна сюди пройти? Поки залізеш, що це за матеріал? От мені дуже цікаво, бо я у себе такий не зустрічав. Це матеріал. Мінеральна вата, мабуть, так? Всередині так, це утеплювач. Зараз він клеєнці стики. Це матеріал фальгоізолу. Він називається пароізоляція. Так. Для чого це робиться? Для того, щоб випаровування, які є в будинку всередині, не проникали всередину і не псували вату та каркас. Повністю це називається закритий контур. Коли зовні він закривається супердифузійною мембраною, а зсередини пароізоляцією, він же фальгоізол. Коли ви готуєте їжу, коли ви спите, утворюються випари. Для того, щоб вони не проходили в стіну і не псували її, скажімо так, да? І типу, не піддавали впливу зовнішньому, для того зашивається всередини пароізоляцією. Зрозуміло. Дуже схожа конструкція на якусь фінську або іншу лазню чи баню, як вона називається. Так, дійсно. Тут є приклад модульної лазні, яку ми робимо для нашого клієнта в Харків. Тут 25 квадратів. Вона буде повністю обладнана як кімната відпочинку, так і парна з лежаками. Буде встановлена піч Новослав Гейзер, яку більшість, до речі, наших банщиків полюбляють і дають перевагу. Ви можете бачити, як зроблено зсередини. Вхідна група, зона для роздягання, кімната відпочинку, санвузол з душовою та парна кімната прямо. Скільки квадратів і скільки коштує приблизно? Даний проєкт 25 квадратних метрів, вартість $750 за метр квадратний загальної площі. Дякую, йдемте на вулицю. Прошу. Дуже цікаві такі возики, схожі на колишні такі, знаєте, возики, які перевозили, мабуть, піраміду. Ваш возок такий ось спереді, да? Дуже схожий на такі мультяшні возики, які перевозили колись піраміди. Так я в мультиках любив дивитися казки, мультики. Це ви самі придумали чи десь побачили такі возики? Це наш технічний директор зробив таку конструкцію для того, щоб ми могли наші будинки вивозити до траву на подачу. Ви знаєте, зовнішній вигляд будиночків нагадує ті, що я бачив в Нідерландах, Польщі, в інших країнах, які проїжджав. Особливо мені щось подобається більш темний, світлий, непоганий, але щось більше на лазню схоже. А цей повністю з заліза, ну не так от душа розполагає. Але почнемо з нього, так?
Так. Доволі високий поріг. Я ледь заходжу сюди. Ух! Є. Ну, звісно, рука тягнеться до ручки, щоб показати, що всередині. Всередині душ, душова кабіна. Ну і за традицією треба перевірити, чи витримує от мою вагу. Ось, ось така річ. Так, сідаю. Не трещить, шановні друзі. 170 кілограмів, ну зараз 168 там, з копійками. Може спокійно. 168 з копійками. Людина може спокійно посидіти, поміркувати, почитати газету. Ну ось в душову кабіну. Людині з моїми габаритами. Можна туди зайти всередину? Добре, я зніму, у мене. Якщо є. Бачите, у мене шкарпетки залізяка. І в шкарпетках залізяка всюди пускають. Заходжу боком, де ручка, щоб триматись. Зайшов. Так, під ногами у мене не хрустить. Зазвичай акрилові просто тріщать під ногами. Повертатись теж можна. Вентиляція є. Душик, ну, як на мене, можна було б поставити кращого. Тут непогано. Теж можна було б якогось кращого такого шлангу. Але під колір підходить. Так, виходжу. Ну, звісно, не автомобіль Тесла, як кажуть. Але класно. Знаєте, те, що я можу спокійно сюди зайти, але, друзі, не вистачає ось ручки десь триматись. І, дивіться, третій раз спробую зайти, і щось я відчуваю під ногами, щось так от трошечки, як пісочок, потріскує. Але це 170 кілограмів майже. Тут, мабуть, має стояти ще дзеркало, так? Так. І помити руки. Тумба, умивальник, дзеркало. Ну, скажу так, тут стояти поголитися, от, трошечки буде у таких людей, як я, опиратись рука, наприклад, в цю душову кабіну. Має бути людина менших габаритів, ну і з меншою вагою. Тут рушничок посушить, все гаразд. Тут, мені здається, місце навіть забагато. Одягаю свої черевики, іду далі. Світла, думаю, буде багато. Велика просторна кімната з невеличкою кухнею. Ручки мені подобаються, колір подобається. Так, навіть не гнуться. Ну, звичайна ДСП. О, отут мені краще подобається, ніж попередні. Бо я зараз люблю щось приготувати, і коли вода стікає, то там, де пластмасова, тому будиночку, що на полі ще йде, то можна зразу викинути, чесно кажучи. Оце металеве, це супер. Система. Це опціональні моменти, які ми можемо проговорити без проблем. Зверну також вашу увагу, що тут АГТ-панелі. Так. Це той зараз вид матеріалу, який використовують для фасадів кухонь, який не тріскається, не набухає, не облазить. Це дуже важливо. В цьому варіанті будинку стоїть, скажімо, офісний варіант кухні, так як і попити будинок, каву. Він типу смарт. Він розрахований на те, що це чи будинок відпочинку, наприклад, в Карпатах, так? Чи десь в гарній локації, або відділ продажу забудовника, або на Житомирщині, так? Або відділ продажу забудовника, або офісне приміщення, так? Де можуть розміститися три робочі місця. Ну, скажу так, в нинішніх умовах війни, якщо будинку немає, це те, що треба. Але для постійного проживання, я би, скажімо так, робив би трошки інший будинок. Я зараз вам покажу ті будинки, які у нас вже є готовими перед відправкою. Виходжу, як тут не помацати, не повключати нічого. Скажіть, будь ласка, вони як працюють? Щось вони працюють як вимикачі без фіксації натиску. Тобто так і все? Ви зайшли, наприклад, вімкнули світло. Так. Прийшли, потім прилягли на диван і з тієї точки його виключили. Це за допомогою імпульсних реле, які ми використовуємо. Зрозумів. Ми зараз почали говорити про електричну фурнітуру, я можу вам показати щитову. Це болюча тема для так, мене. Ви задали гарне питання, коли ми були на виробництві, але там не було щитової. Ось це реле напруги зубра, які ми використовуємо. Так. Там, де ви можете програмувати, які перепади напруги можуть для вас бути прийнятні. Ну, це, звісно, не китайський мотоблок і зубр.
які деякі думали, що зроблено в Білорусі. Хто виробник? Не готовий сказати. Не готовий. Ну, прийдеться загуглювати, як завжди. Окей. Так, скажіть, у вас є професійна команда, яка складає, бо так. Купа дротів, тут помилився і все, будинку нема. Ви можете звернути також увагу на виробників, це Норк, це Хагер, це флагмани, які на ринку це флагмани на ринку електрики в Україні. Це правда, бо я не дуже фахівець. Ви можете подивитися це. Придеться... Оце вищому це новому сегменту. А я знаю, що ми зробимо. Ми попросимо глядачів написати в коментарях, це так чи не так. Можливо, є досвід користування, також буде цікаво почути вашу думку. У наших глядачів точно є досвід. Електрична фурнітура – це вимикачі розетки, тут Schneider Electric встановлені. Schneider? Так. Schneider я в себе вдома встановлював. Гарний вибір. Гарний вибір, але вже одна розетка зламалася і зламався один вимикач. І не пройшло й року. Можливо, це питання до користувача? Можливо, це в мене такі трошки ручки. Хорошо. Від одного будинку до другого. Тут вже є поріжок, мені легше піднятися, треба робити поріг. Ага, будинок майже готовий, але немає ліжка. Я завжди хочу зазирнути до ванної кімнати. Скажіть, будь ласка, я вже бачив подібний будинок, чи це вони всі однаково вже для мене? Тільки що ми були у будинку, який ми відправляємо на Щецин, 45 квадратних метрів. Так, на Польщу. Там, так, таке ж саме планування, тільки з іншим дахом. Там ага. Вимоги воєводства польського, так. Це регіон, так? Так. Вимагають кут нахилу даху більше, ніж тут. Тому ми прийняли рішення зробити там вигляді барнхаусу, тобто з двоскатним дахом. Тобто там і такі вимоги? Так. Якщо можна, давайте прийдемо до цієї кімнати, прошу. Бо там шумить виробництво. Прошу. Слава Богу, що воно шумить і що воно є, незважаючи на війну. Вони мені щось, всі будиночки здаються однотипними. Скільки коштує той будинок з меблями і скільки цей без меблів? Даний будинок коштує близько 30 тисяч доларів, але ми зробили декілька місяців тому акцію і можемо його продавати за 27 200. Угу. Цей будинок, в першу чергу, він призначений для людей, в яких є потреба в двох кімнатах, окремих спальнях, так? І обмежений бюджет. Угу. В даному будинку бачите комплектацію комфорт, тут імітація брусу фальшу з смерека. Але це може сосна? Ні, це смерека. Смерек. Сосна вона більш дешева і більш смолиста. Угу. Тому ми використовуємо виключно смерек. Так. Натяжна стеля ультраматова. Ну, чесно кажучи, натяжна мені щось не дуже вселяє довіру. Ми можемо її замінити на те, що ви оберете. Але дані комплектація вона така. Це є оптимальний вибір на сьогодні. То скільки цей будинок буде коштувати? Можемо такий будинок пропонувати за 27 200 на сьогоднішній день. Телефони я залишу під оглядом. А той будинок з меблями, що їде в Польщу? Близько 31. Зараз увага. Шановні друзі, я спробую, щоб ви попали двох у кадр. Я не можу зрозуміти, в нашій країні війна, а ми будинки будуємо для закордонних покупців. Як таке може бути? Ми працюємо для наших замовників і виконуємо типу, їх бажання та потреби. Якщо ми можемо співпрацювати також з благодійними фондами, угу. У нас нещодавно була зустріч, але для того потрібне фінансування. Як у кожного бізнесу, так, повинен бути прибуток з цього. Тому що люди хочуть отримати заробітну плату. Ні, я тільки за. Я ж раді цього, я безкоштовно роблю огляд. Хоча мені навіть запитували, скільки заплатити, я не беру за це кошти. Я просто, те, що монетизація приходить, я віддаю нашим військовим, перераховую, знову прийшло 180 чи 168 доларів, я не пам'ятаю. Мені просто питання, чи є у вас державне замовлення, чи є якісь інші замовлення. Ну, я бачив десятки, сотні розбитих будинків, коли я їду. І такий так. Будинок не завадив би, а ми їх продаємо до Польщі. Як це так? Ну, в нас є замовлення і в Україну, і в Польщі. І також є замовлення від клієнтів, які вже втратили своє житло. І як я казав раніше, ми можемо співпрацювати з фондами. Також можемо брати участь в тендерах, які оголошують. Ну, в мене зразу виникає питання. У мене часто глядачі запитують, Віталік, електровелосипед, мотоблок, можна взяти кредит? Кажу, так, звісно, я даю рахунок, і ви обираєте банк, де вам кращий відсоток. Ви не даєте в кредит ваші будинки? Ми можемо надавати розтермінування на термін виготовлення будинку. А от надати рахунок, і щоб людина, дивіться, ось надати рахунок, і щоб людина сама домовилась з тим чи іншим банком, банк перераховує вам кошти, людина з банком. Так, не може, так я можу, так, звісно, так.
Такий є досвід, так? Якщо потрібно, про це ми проговорюємо, і волонтер формує рахунок. А, надає рахунок. Це так, як я, наприклад, мотоблок, надаю рахунок, так. Людина шукає, де кращі вигідні умови, відсотки, і там бере, банк перераховує мені кошти, а людина вже з банком віддає відсотки. Так. Так у вас все те саме? Так. Ну так. Це я вже хоч трошки дізнався. Прошу. Скажіть, ну, як так от все-таки зрозуміти, що ходиш по будинкам різним, а здається, що ти в одному будинку? Це стиль у всіх однаковий? Справа в тому, що ми зараз знаходимося в будинках, угу, і попередні будинки, які складаються з одного модуля. Тому, ага, вони і схожі за формою. Зараз я вас запрошую в будинок 64 квадратні метри, який є барнхаусом і складається з двох модулів. Ідемо. Прошу. Давно не було прибиральниці, або щойно йшов дощ, бачите, все забруднено. А тут чистеньке. Все цікаво. Заходимо? Прошу. Так, знову поріжок. Так, піднімаюся. О, тут уже, здається, більше приміщення. Тут можна застосувати якісь рулети. Я зразу до ванної кімнати. Здається, я вже в подібний був. Ага. Вже підписано, так? Так. Ну, в мене теж щось подібне. У мене шнайдер. У вас що? Шнайдер у нас зовнішня фурнітура, це розв'язки вимагачі. Так. А тут ми використовуємо хагер. Ага. І норк. Так, як воно в закритому? Ну, якщо було б з двох половинок, було б непогано. Але це ж не... Це ось друга щитова. Ага, ще друга, так? Так. Це цивільненько, гарненько. Тут можна. Ага, це додатковий, зрозумів. Ну, будинок великий, здається, вже великий. Таке враження, що його склали з декількох частин. Мабуть, оце і є ті, да, що я показував, стропіла, чи як їх правильно назвати. Це чалки, які використовуються для того, щоб кран підняв модуль і встановив його на трав або вже на фундамент. Угу. І цей великий будинок так і вантажиться один, да, на фундамент? Ні. Ой, на трал, пробачаюсь. Тут два модулі. Так. 37 квадратних метрів і 27 квадратних метрів. Вони їдуть окремими машинами, угу, тому що вони мають довжину. Бачите, вже знайшов побите скло. Значить, ця чалка-мачалка не допомогла, да? Ні, це просто буває таке, що коли хтось не доглядів по габаритам, ага, при переміщенні, це заміниться, звісно. Ну, ясно буде, хто ж таке купить. Вже дивлюсь, спробували замінювати і зробили певний демонтаж, так? Так, зараз процес відбувається. Ну, скажіть, а ось мінімальна висота тут в стелі і куточку в стелі. Яка тут висота? В даному будинку нижній 2,27. Так, а вищий? І тут 2,70. І кімнатка скільки квадратів? Тут близько 9 квадратних метрів. 9. Зазвичай теж гостьова, так? Ну, дивлячись, для яких потреб бере цей будинок. Нас, ну, такі будинки замовляють для постійного життя. Ну, ви знаєте, в такому вже можна жити, якщо чесно. Тут дві спальні кімнати. А, ще є спальні кімнати? Так, так. Я ж кажу, заплутався. Здається, що все однаково, але це великий, вже не так однаково. Подобається те, що дерево. Тут у нас... Ага, теж начезний в стелі, так? Вона ультраматова. Вона може бути гіпсокартонною, може бути діодне деревом, в залежності від ваших побажань. О, бачите, про що я казав? Тут уже муха побувала. Ось, бачите, така точечка. Мені саме головне все це відмити, бо коли осінню мухи пропадають, плямки на стелі залишаються. Мити тут легко, так? Так. Тобто відмити можна. Це добре. Ну що ж. Ну, на такому будиночку можна і жити і самому. Скажіть, хто у вас є покупці цих будинків? Іноземці чи українці найбільше? Найбільше українці. Так, ви вже бачили 45-й будинок, який поїде до Польщі, так, але найбільше це все ж таки Україна. Полтава, Харків, Чернівці. Я можу сказати... Ви мене випередили, хотів запитати, які області. Я можу сказати фактично ті замовлення, які зараз є і куди вони поїдуть. Попередній будинок 45 квадратних метрів, так, їде в Бучу, нашого замовника. 75 квадратних метрів, який стоїть на виробництві, їде у Полтаву. Так. Потім за ним 75-й їде в Лозову, Харківська область. Угу. Потім третій 75-й їде у Ворзель, це Бучанський район, так, Київської області. Потім четвертий 75-й їде
Зарічани, це біля Житомира, передмістя. Так. І п'ятий, 75 квадратних метрів, також їде в Орзель до речі, до ріелторів, які купили собі для життя. Ага. Дивіться, мій будиночок був близько 65-70 квадратів. Я просто добудував з однієї сторони віранду і з другої сторони добудував таку кімнату, начебто шафа, щоб суто в тій кімнаті складати всі речі. Де тут шафу можна поставити? В даному будинку спеціально розроблена шафа перед вхідною групою ось тут. Так. І тут черевики можна складати, крем для взуття. Так. І ось тут в кімнаті шафа товщиною 60 см стає ось в цю нішу на всю довжину стіни. Ні, мені здається, що подобається, що піді мною майже нічого не трещить. Але здається, що трохи десь прогибається інколи. І от... Це підложка під ламінатом. Да? Вона буде так близько місяця, тому що все нове. Це не той момент, коли ходить підлога. Ні, підлога не ходить. Підлога не ходить. Я ж про це не казав. Я просто хочу все передати враження нашим глядачам. І ось я, наприклад, виходжу. Ну от якось, знаєте, козирька, щоб над головою, дощ не трапив. В комплектацію входить. Бо поки по розсольку. Вхідна тераса, та навіс над терасою близько 3,5 квадратних метрів. Це входить у комплектацію. Якщо вам цікаво, покажу нещодавно, ми встановили такі у Львові. Ви знаєте, ось тут не вистачає однієї річі. Коли я був в Туреччині, я заходжу в магазин, мене зразу намагаються всадити, щоб я не вставав, більше часу провів. Якусь каву, цукерки. Тут треба поставити стілець, щоб клієнт сів, от як я, десь присів в куточку і сидів, спостерігав. І чим більше часу провіш, чим більше часу проведеш в такому будиночку, більше закохується і вже біжиш до банку брати кредит або купуєш, якщо є гроші. От стілець треба прорахувати. Дякую, що підказав. І знаєте, десь посередині поставить, щоб людина могла насолоджуватись краєвидом в різні сторони. Бо якщо чесно кажучи, от я зайшов, я чи помітив ту кімнату, чи не помітив, і ця десь так спливається. От треба стілець, щоб розладитися. Це так особиста порада покупця. Зафіксували. Я хочу вам подякувати. Ви чудова команда. Особливо дякую вам, що запросили. Як знайшли, якщо не секрет? Через YouTube. Ми шукали модульні будинки, відео, і знайшли вас, ви знімали відео для наших конкурентів. Я думаю, не конкурентів, а просто колег. Так, так, ви знімали відео для наших колег, і так ми вас знайшли на YouTube. Дякую. Я буду дякувати вам за те, що приділили стільки багато часу. Дякую. Я дякую вам, тендітні паняночки. Дякую, що все професійно, все класно. Від вас чекаю у Viber координати, які я розміщу перед цим відеоглядом, щоб наші глядачі могли з вами зв'язатися. Кожен покупець, мій глядач, він має право вибору. І я максимально розміщую різноманітне виробництво в Україні, тим паче виробництво в рідній Житомирській області. Дякуємо вам. Дякую, що приїхали, раді вас бачити. Це відео також ми хочемо показати людям, що модульні будинки – це не завжди бюджетно та низькокласно. Що це просто технологія каркасних будинків, яка поширена в Канаді, Фінляндії, в Норвегії. Нідерландах. Так. Я навіть бачив плавучі будиночки. А в даному випадку ми складаємо каркасний будинок не на ділянці під дощем, під снігом чи ще десь, а складаємо в цеху і вже готовим і зібраним веземо встановлену ділянку. Будемо раді співпрацювати. Знаєте що? Дуже приємно, що ви відкриті. Ви мене пропустили всюди подивитись, показати людям. І навіть не виправляли, де я ходив, кажу, там прогибається, там не прогибається. Там я присів в кімнаті роздумів, нічого не тріснуло. Ну, відчувається все-таки запах нової фарби. Нова фарба, я думаю, до цього треба звикнути, вона з часом розвіється. Як розвіється те лихо, яке навалилося на нашу країну. Усім миром, будівництво і перемоги.